Росіяни влаштовують українцям, що залишаються на тимчасово окупованих територіях, цифрове гетто, відрізаючи людей від українського інформпростору. Та найгірше, що дотепер російська пропаганда часом транслюється і в прикордонних містах і селах. Щоб забезпечити доступ до українських телеканалів, навіть на прикордонні, концерн радіомовлення, радіозв'язку та телебачення ініціює запуск цифрового мультиплексу MX7. І Юрій Щиголь, голова Держспецзв'язку України, розповість про це більше. Він з нами на прямому зв'язку. Я вітаю вас, пане Юрію. Слава Україні! Вітаю, героям слава! Після запуску нового мультиплексу українці зможуть дивитися українське телебачення за допомогою нової мережі передавачів, наскільки ми розуміємо. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, як це працює, що означають ці інновації? Да, як ви правильно вже зазначили, пропаганда – це один з видів зброї російської влади, які вона намагається застосовувати в Україні. З 2008 року, з 2018 року в Україні вимкнене аналогове мовлення відповідно до нашого плану вступу до Європейського Союзу. І спочатку він залишався тільки на прикордонних районах, але спочатку цього року і його трансляція була відмінена в зв'язку з недофінансуванням телеканалів суспільних. Саме тому 2 роки тому ми розпочали будівництво мультиплексу державного, який забезпечить трансляцію саме в прикордонних регіонах та навіть на тимчасово окупованих територіях, адже ця технологія, вона має трансляцію в метровому діапазоні, тобто хвилі будуть довші і вони мають кращу проникність, тому це дозволить транслювати українські канали на тимчасово окупованих територіях та покрити абсолютно всю територію України, близько 95% буде покрито українським мовленням. А власне, що не так з мережею передавачів, які працюють зараз? Адже, я так розумію, в умовах воєнного стану ними теж керує цією системою держава. Навіщо міняти цю систему? Це не заміна, це додаткова можливість. Ніхто не буде вимикати ті трансляції, які є зараз в дециметровому діапазоні. Це дозволить розширити мережу покриття, тому що розширити в дециметровому діапазоні ми не можемо, тому що весь частотний ресурс вже ними зайнято. І добудувати передавачі – це надзвичайно довгий процес погодження, в тому числі з нашими європейськими сусідами. В метровому діапазоні такої проблеми немає, оскільки цей частотний ресурс вільний, і ми його можемо вільно використовувати. Саме тому і було прийнято рішення про будівництво 7-го мультиплексу як додаткової можливості розширення саме трансляції українських телеканалів. А як можна буде приймати сигнал? Чи потрібна буде нова антена, чи якесь інше обладнання? Що загалом необхідно, щоб прийняти телепрограму на цьому MX7? На більшості території України можна буде приймати на звичайні антени, які встановлені на приймачі Т2. У віддалених районах це буде прийматися або на аналогові антени, або на універсальні антени. Тож, якщо ви визначаєтесь, яку антену придбати для прийняття сигналу в прикордонних районах, то це повинна бути універсальна антена, яка дозволить приймати як дециметровому, так і в метровому діапазоні. Переналаштування не потрібні будуть, це будуть додані канали в вашу сітку трансляції. Ці телеканали, їх безкоштовно можна буде дивитися? І, власне, хто саме визначатиме, які саме канали будуть доступні? Сигнал розкодований, сигнал безкоштовний, як і трансляція Т2, тобто це абсолютно доступно, всім не потрібно за це сплачувати. Ми побудували технічну можливість, наразі зробили замовлення до Нацради для визначення і проведення конкурсу з телеканалів. І Нацрада найближчим часом, протягом найближчого місяця ми визначимо і отримаємо той перелік каналів, який буде транслюватися в цьому мультиплексі. Скільки ця нова мережа буде коштувати нашій державі? Ця мережа нічого не коштує нашій державі. Відповідно до рішення РНБО, в 2021 року було відкрито кредитну лінію для концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення, який за власні обігові кошти, це компанія, яка заробляє кошти з трансляцій, і саме за кредитні кошти вони побудували, потім 10 років вона зможе повернути цей кредит. Пане Юрію, я вам дякую за вичерпні відповіді на наші запитання. Це був Юрій Щиголь, голова Держспецзв'язку України.